Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. У зв'язку з цим ми вирішили поцікавитися, які ж корисні десерти можна приготувати, скуштувати, які не зашкодять ні здоров'ю, ні фігурі. Сьогодні нам у цьому допоможе авторка блогу «Вітамінний бум» Олександра Ткач. Я вас вітаю в нашій студії. Олександра, почнемо з саме діабету. Я розумію, що ви не лікар-дієтолог, але все ж таки, які, можливо, є правила прийому їжі для діабетиків? Добрий день. Так, звісно, як і треба, у діабетиків є свої правила прийому їжі. Вони досить розповсюджені і багато в чому збігаються з правилами харчування для усіх людей. По-перше, це сніданок, який має бути основним прийомом харчування. Він має бути більш калорійний, аніж інші прийоми харчування. І багато овочів та фруктів бажано вживати саме у першій половині дня. Також воду ми приймаємо за півгодини до та за півгодини після прийому їжі і намагаємося розноманітнити наш раціон білками, жирами та вуглеводами. Ми розуміємо, що діабетикам не можна їсти цукор. Які саме страви не можна вживати? Насправді це такий міф, що діабетикам не можна вживати солодкого. Солодке в нас є різне, є дуже корисне, і навіть люди з такою розповсюдженою, на жаль, проблемою можуть побалувати себе солоденьким. Зараз існує багато взагалі рецептів, навіть у супермаркетах продаються окремі страви та десерти з сахарозамінювачами. Найрозповсюдніший з них – це саме мед. Я рекомендую купляти саме квітковий мед, оскільки для людей з цією проблемою він буде найкориснішим. А існує багато тверджень з приводу саме меду, що його насправді діабетикам не можна. А ви кажете, що можна. Я знову ж таки повертаюся до того, що ви не лікар. Як саме його вживати? Справді повинен бути внутрішній баланс, і людина має знати, чи є в неї якесь відхилення або склоніння до ожиріння. Якщо людина розуміє, що є, і вона це відчуває, або це сказав лікар, краще все ж таки вживати мед – це 1-2 столові там ложечки на день. Але все ж таки треба прислухатися до свого організму, і він підкаже вам правильну відповідь. Ми так говоримо про те, що сахарний діабет, не можна вживати цукор, цукровий діабет. А з приводу саме фігури, ми розуміємо, що багато десертів не можна вживати під час правильного харчування, під час дієти. Що можна їсти, які солодощі під час того, як ви намагайтесь схуднути? По-перше, це фрукти. Це наш головний такий солодкий подарунок, який подарувала нам природа. Він натуральний, він корисний, він з вітамінами та мінералами. І якщо ви, наприклад, вже худнете і взагалі відмовляєте собі в усьому солодкому, але ось відчуваєте, що зараз зірветесь, скуштуйте банан. Вам він буде здаватися таким солодким, що просто захочете запити його водою. І пам'ятайте про те, що коли вам хочеться солодкого, вам перш за все хочеться відчути цей смак. Тому посмакувати – це одна цукерка і ніяк не коробка або цілий торт. А що з приводу, там, наприклад, таких десертів, як чорний шоколад, зефір, можливо, навіть якесь фруктове морозиво? Чи можна таке вживати? Звичайно. Насправді, ось якраз ви правильно підмітили, що чорний шоколад, зефір, мармелад – це найнизькокалорійніші продукти. Наприклад, в 100 грам зефіру всього 300 калорій, а одна зефірка – це 30 калорій. Тобто можна порахувати, скільки ми за 300 калорій зможемо наїсти зефіру. Але все ж таки, я не рекомендую цього робити, оскільки треба скуштувати, посмакувати, але не наїстися ним. Чорний шоколад, його навіть дієтологи радять вживати, особливо гіркий. 10-15 грамів ви зможете угамувати свою потребу у солодкому, а також наситити свій організм.
Ми говоримо, що можна замінити солодощі фруктами. Можливо, є ще якісь такі цікаві знахідки, які ви особисто для себе підмітили? От, наприклад, той же йогурт або якісь батончики з мюслі. Чи корисно це вживати? Тому що, знову ж таки, існує багато міфів, що насправді йогурт і всі ці батончики, які продаються в магазинах, вони багатокалорійні. Щодо цього, хочу сказати, що як і діабетикам, так і людям, які намагаються скинути зайву вагу, краще цього не вживати. Зробіть такий собі відпочинок, то краще приготуйте такий мюслі з сухофруктами батончик в себе вдома, в вихідний, та скуштуйте його серед тижня, аби порадувати себе і з'їсти у перерві між роботою та тренуванням, наприклад. Я знаю, що ви нам підготували декілька десертів, декілька рецептів. Давайте спочатку їми поділимося так усно, щоб наші глядачі, можливо, собі занотували, записали, а потім вже перейдемо до основного. У нас тут на столі просто неймовірна краса, будемо вже готувати. А зараз саме проговоримо, які десерти і з чого можна приготувати як діабетикам, так і людям, які намагаються скинути зайву вагу. Насправді дуже багато десертів, вони є в інтернеті, є в блогерах, в блогах. І що ж можна приготувати, це зовсім не складно. Якщо люди думають, що це дорого, то це теж ще один міф. Насправді фрукти, сухофрукти, творог, молочка, рис, муку борошно можна заміняти на рисову муку, сахар, цукор на мед і зробити круті солодощі, які можна смакувати цілий тиждень, просто зробивши їх в суботу або неділю. Сьогодні ми приготуємо з вами цукерочки домашні. Нам знадобляться чорнослив, фінік, курага, горішки. І для вже декору ми використаємо кунжут та какао. Це можуть бути будь-які інші сухофрукти, які ви люблите, та будь-які горішки, які вам подобаються. Також замість кунжуту або какао можна використати кокосову стружку. Що ж, ми почнемо, мабуть, так? Так, будь ласка. Зараз в нас вже, ви бачите, всі інгредієнти нарізані. Можна їх в блендер всі заразом кинути та взбити. А якщо вам подобається смакувати більш великими кусочками, то ось як ми сьогодні нарізали їх в середню товщину. А зараз ми будемо все це змішувати та формувати наші цукерочки. Я повторюю ще раз, що краще смакувати по одній-дві в день та дуже сильно на них не насідати. А от дійсно, ми бачимо, що тут у нас є арахіс. Існує думка, що арахіс дуже калорійний такий горіх. Його всі, багато вживати не можна. Ці горіхи містять велику кількість калорій, але ми розуміємо, що це і білок, і вуглеводи, і це джерело енергії. Якщо ми з'їмо таку цукерочку вранці, то півдня ми точно будемо на позитиві та гарному настрої. Тому я повторюю ще раз, що треба прислухатись до свого організму, і коли він каже нам «стоп», краще треба зупинитись. Ну, тобто, все ж таки є така штука, як інтуїтивне харчування, і так, як підказує тобі інтуїція, от треба до неї прислухатися. І звичайно, але, на жаль, у нашого суспільства, мабуть, ще з дитинства якось це нас привчили, що треба доїсти, не можна, щоб тарілка буде за тобою бігати. Звичайно, треба доїсти, треба все з'їти, поки не з'їш, не встанеш. А треба прислухатися, якщо я вже не хочу, то треба зупинитись і їсти. Тоді, коли хочеться. Це насправді дуже важливо. Так, ми починаємо змішувати нашу суміш, яка скоро стане дуже смачними цукерочками. Дійсно, сухофрукти виглядають дуже завжди апетитно і... До речі, дуже багато про наше харчування говорить колір тих продуктів, які ми вживаємо. Тому, наприклад, взяти овочі, які зазвичай яскраво помаранчеві, зелені, червоні, так само і фрукти. Вони, природа ніби притягує наш погляд, аби ми скористались все ж таки та подумали і з'їли, звернули на них увагу.
Також, щоб наша суміш була більш стійкою і змогла зліпитись у цукерки, ми можемо додати трішки масла нежирного. Трошечки. Це нашій цукерці не зашкодить, а тільки зробить її ще більш насиченою. Тому масло має бути нежирним, як ми розуміємо, можливо, навіть безлактозне краще використовувати. Так, це вже все ж таки особисто бажання. Ви розумієте, яке вам потрібне з вашого харчування, з вашого стану здоров'я. Перш за все. Які, можливо, є ще, поки ви готуєте, не хочу вас відволікати, і все ж таки, можливо, є якісь ще схожі рецепти таких страв, якісь цукерки, якісь батончики, щось, можливо, там для випікання з мукою, і ви б могли цим поділитися з нами? Звичайно, це в нас такий більш швидкий та простий рецепт. Ви можете навіть себе порадувати ватрушками, але тісто звичайне замінити на тісто творожне. І це буде дуже смачно. Замість борошної муки використати рисову муку і випікти навіть у мікрохвильовці, якщо у вас немає духової печі. Тобто рецептів дуже багато, дуже корисні смузі. Це теж дуже швидко. Ви просто змішали усі фрукти, які є у вас вдома, навіть овочі, дуже-дуже смачно та корисно, наприклад, зі шпинатом або кінзою. Нам здається це чимось незвичайним, але той же банан або полуниця з кінзою та базиліком буде гарно смакувати зранку і розбудить наш організм. Ми змішали вже ці наші інгредієнти, і тепер ми просто руками ліпимо невеличкі кульки, які зараз будемо намагатись сформувати та зробити з них цукерочки. Їх після цього вже можна одразу вживати, чи потрібен якийсь час? Ні, вони зараз досить такі хливкі, і краще це зробити, поставити в такому стані їх у холодильник на десь 2 годинки. І після цього вони стануть такими вже гарними цукерочками, які буду вживати зручно. Зараз вони трішки розпадаються, оскільки в нас всі інгредієнти були теплі, ручки в нас теж теплі. Тому ось ми робимо паніровку кунжутну. І продовжуємо так з усією нашою начинкою. Давайте ще одну зробимо, подивимось, як це. Так, ми не додавали, до речі, мед, але все ж таки можна і його додати або використати. Звичайно, інший. Все ж залежить від смаку. Якщо любите більш солодке, можна додати мед, і воно буде краще тримати форму. Можна, якщо хочеться, додати стевію або фруктозу, але ось такий в нас натуральний десерт повністю з натуральних продуктів. Що ж, я думаю, наші глядачі зараз дивляться, обов'язково записують усю інформацію, записують цей рецепт, обов'язково вдома скуштують. Дійсно, ми всі ці продукти можемо купити у звичайному магазині. Це не буде коштувати дорого, а натомість ви отримаєте велику кількість. От, як ми бачимо, у нас зараз вже є 4 цукерки, суміші ще досить багато, а продукти також залишилися. Тобто це велика кількість, насправді, цукерок може вийти. І отак от під чай ввечері замість цукерок звичайних, шоколадних, які містять велику кількість калорій, скуштувати корисний десерт, який, окрім того, що він не зашкодить фігурі, не зашкодить здоров'ю, ще й навпаки підсилить здоров'я. У нас зараз період захворювань, період, коли треба зміцнювати свій імунітет, і добре, що можна от за допомогою таких смачних солодощів цей імунітет зміцнити та підвищити. До речі, Олександро, от ми зробили з вами десерт –
круто, що сьогодні ми підняли таку тему, що солодощі це може бути не тільки смачно, а ще й корисно. У нас зараз сезон таких овочів, окрім того, що можна готувати десерти, сезон овочів, там гарбуз або ще щось. Можливо, знову ж таки поділитись якимось рецептиком ще й окрім солодкого щось гарбуз залишити. Гарбуз – це взагалі моя улюблена страва, оскільки можна зробити будь-що, починаючи з одного гарбуза, можна зробити суп, гарбузові чіпси, запіканку з гарбузу, зробити гарбузові цукерки теж можна. Це така взагалі альтернатива, такий палітр кольорів та смаків. Це може бути як солодке, так і солоне. Наприклад, зараз розкажу чіпси. До речі, ви зможете навіть трошки обманути свою дитину, якщо вона хоче купити чіпси картопляні в магазині. Можна зробити це з гарбузу. Ми просто нарізаємо гарбуз тоненькими скибочками і в яйце та рисову муку, трішки присоливши, обжарюємо на сковорідці, бажано на оливковому маслі. Потім на серветочку ми пропитуємо зайвий жир та вологу, і ось такі підсушені смачні гарбузові чіпси в нас виходять, діти в захваті, батьки теж. Що ж, це чудово. А, до речі, ви так сказали за гарбузові цукерки, стало дуже цікаво, можливо, також можна трішки привідкрити завісу, що це таке? Звичайно, це може бути великий плюс здорового харчування – це те, що ви можете відкрити свою фантазію настіж та зробити те, що вам до вподоби. Якщо у вас є гарбуз, ті ж самі горішки, що з сухофруктів, ми просто варимо гарбуз, теж зайву вологу прибираємо, додаємо усі самі компоненти та заморожуємо у холодильнику з медом, або з кунжутом, какао, і дуже смачні в нас виходять десерти. Це може бути як і чи якийсь овоч, навіть морква, наприклад. Це дуже цікаво. Ми сподіваємося, що дійсно глядачі спробують приготувати, а потім скуштують такий цікавий десерт, який готували ми сьогодні, а також зацікавляться іншими десертами, іншими стравами, будуть їх готувати, дізнаватися нові рецепти. Ми зачекаємо ще 2 годинки, будемо куштувати наші сьогоднішні цукерки, які ми приготували разом з авторкою блогу «Вітамінний бум» Олександрою Ткач. Радимо вам зробити такі цукерки вдома. Олександро, давайте наостанок підсумовуючи слово і будемо з нашими глядачами прощатися. Так, я бажаю всім здоров'я, пам'ятайте та бережіть себе, прислухайтесь до свого організму та куштуйте правильно, бо ваш організм та ваше тіло – це не смітник. Що ж, ще раз вам дякую за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!